На прямий ефір приїхали журналісти з 13 міських видань. Програму почали о 19:45. Замість слухати звіт міського голови, телевізійники підготували підсумковий сюжет. Програма Андрія Райковича «10 пріоритетів для міста», як стверджує сам міський голова, розписана з горизонтом на 5 років. З того, що задумано впродовж першого року, вдалося виконати лише певну частину. Перше питання від журналістів у студії – про три найважливіші справи в 2016-му. Вирішення транспортної проблеми. Я вважаю, що я започаткував вирішення цього питання. Ми започаткували будівництво гемодіалізного центру. Ми започаткували будівництво неврологічного центру. Користувачі соціальних мереж питали, коли на вулицях міста курсуватимуть тролейбуси. Мер пообіцяв до кінця 2016-го. Далі чимало питань про безпритульних тварин. У нас Фейсбук на черзі. Я зацитую питання від волонтерки Олени Ерет. Що зроблено у питанні гуманітарного вирішення проблеми безпритульних тварин? Прийняли участь в тендері і закуповуємо автомобіль. Прийняли ми програму стерилізації, служба відлову організували в місті. Буде системність, буде поголів'я зменшуватися бездомних собак. Обговорювали в студії об'єднання міста з селищем Новим, питання благодійних внесків у школах та лікарнях. Обсудили також ремонт тепломагістралей. Треба замінити магістральні трубопроводи на Гагаріна і на вулиці Київська. Да, вартість цих будівельних робіт буде складати на сьогодні в межах 20 мільйонів гривень. Чимало питань під час підготовки до прямого ефіру прийняла й гаряча лінія міського голови. Зафіксували оператори гарячої лінії більше 300 обращень. Зараз дуже активно жителі дзвонять во время прямого ефіру. Як правило, основні обращення – це, звісно, жилищно-комунальне господарство. Відеопитання також здебільшого про ЖКГ. Люди просили навести лад на зупинках, прибрати стихійну торгівлю та мафи. Шановний наш Андрій Павлович, мешканці нашого міста, особливо мікрорайону нашого, на Попова, звертаємося до вас з проханням, щоб ви нам зменшили ці мафії, особливо на кожному углу, на кожному перекрістку. Грошей немає, вони тільки роздражають нас. Деякі не вписуються зовсім в архітектуру, так що тут таке. Ми вперше, як я вже й декларував і говорив, розпочали цю роботу, розпочали тотальну інвентаризацію, розпочали боротьбу з навіть з тими мафами, дозволи на встановлення яких видали в останні дні попередньої каденції. 38 мафів ми демонтували. Є і носії реклами, рекламні щити і інші рекламні споруди. Ми також їх близько 80 демонтували. Це початок і у всьому повинен бути порядок. Всі комунальні питання одразу передавали керівництво ЖКГ. Вони теж прийшли в студію. Журналісти ж питали й про масштабні проекти. Город задихається без второї арки на вулиці Ельворті. Давно об этом говорят. Скажите, пожалуйста, понятно, что дорогостоящий и серьезный проект. Насколько реально его осуществление во время вашей каденции? Проектування надзвичайно складне. Потенціал проектний на сьогоднішній день значно погіршився, і далеко не кожен проектний інститут брався за реконструкцію залізничних колій. А там йдуть дві залізничні колії, одна внутрізаводська і інша Одеської залізничної дороги. Проєкт робиться. Ціна цього питання на сьогоднішній день в межах менше 100 мільйонів гривень. Цікавились журналісти і особистим. Питали про нерухомість Райковича та авто. Бачив, що ви їздите на чорному мерседесі, от хотілося знати, кому цей автомобіль належить. І знову ж таки, ви вказали, що там будинок у вас знаходиться в Субицях. Чи не накладно вам їздити до Субиців безпосередньо кожного дня на роботу? Проживаю дійсно в Субицях, їздю, коли потрібно. Я достатньо забезпечена людина і декларую про це. І не соромлюсь цього, тому що мій статок я заробив і чесно сплатив податки. Я користуюся послугами
автопослугами, які надає мені комунальне підприємство міської ради, заключивши угоду з підприємством «Ятрань». Автомобіль належить підприємству «Ятрань». Тривав марафон понад 2 години. За цей час Андрій Райкович відповів майже на 40 питань. На промак Анатолій Басистий «Погляд».